Прогнозували, що перший варіант мирного плану, який запропонував Китай для Росії, це було відхід до кордонів 23 лютого 2022 року. Тобто фактично до лінії проведення антитерористичної операції і залишення всіх інших територій, ну, звісно, відповідно із залишенням Криму за Росією. Однак російська сторона від цього категорично відмовилася. Відповідно, китайці напрацьовують інший варіант мирного врегулювання. Скоріше за все, перший варіант дії, звичайно, буде спрямований на ті ж політичні цілі, які були і у Путіна, коли він постійно закликав до мирних перемовин. Тобто зупинення на полі бою розташування військ і зупинення постачання, що дозволило б Росії підготуватися, згрупуватися, виготовити додаткові ракети і підготуватися до наступного наступу за якийсь період. Така позиція, скоріш за все, і збігається з тим, що за інформацією після вчорашнього візиту Байдена, він закликав українську сторону негайно переходити до контрнаступу, незважаючи на те, що вся важка техніка, яка була обіцяна Росії, в тому числі там близько Україні, перепрошую, близько 500 танків, ще не надійшла. Все одно американські військові вважають, що ЗСУ вже готова до контрнаступу і може його здійснювати. Скоріше за все, це корелюється з позицією Китаю, тобто Америка в свою чергу нам дає зрозуміти, що максимально потрібно просуватися наразі, відвоювати свої території. Тому що якщо будь-який мирний план, який буде пропонуватися, він буде першого пункту, це зупинення бойових дій.